Снігопади та морози паралізують дороги. Поблизу села Тухолька на шляху до гірського перевалу зупинилось близько півсотні великовантажних автомобілів. Невеликий підйом із ожеледицею подолати майже неможливо. Варто зупинитись у одній фурі, одразу створюється затор. Місцевий автодор, який має слідкувати за ситуацією на автошляхах, не діє. Проблему вдалося вирішити надзвичайникам, які двома уралами відтягнули 7 великогабаритних автомобілів. Після цього інші фури зрушили з місця. Така ситуація у цьому місці трапляється щороку після хуртовин та снігопадів. Посипати дороги у проблемних місцях нікому, дорожньої спецтехніки теж немає. Тому водіям вантажівок доводиться простоювати годинами у заторах та грітись у холодних салонах завдяки роботі мотору, доки не закінчиться паливо.